1901 рік – це дата виробництва цієї швейної машинки. До музею вона потрапила з гаражу, де простояла близько 25 років. Тут її привели до ладу, змазали, налаштували і запустили в роботу. Про особливості будови машинки та саму роботу за нею розповідає співробітниця музею Тетяна Іванова. Вот потихонечку ми починаємо ніжно, акуратненько з нею працювати. Вона дуже, дуже красива із кишки. Вона у нас вже не молода, ми з нею дуже бережно відносимося до неї. Звісно, ми коли побачили цю машинку, я ніколи не бачила такий човник. Ось ви бачите сучасні, вони по-іншому виглядають. Звісно, ми дуже бережемо, не могли запустити. Але потім за допомогою інтернету та наших колег це була радість, що вона взагалі працює. І тим паче, що вона так гарно строчить. Тетяна говорить, виготовлення однієї маски триває 25-30 хвилин. Маску ми складаємо медичну марлю у декілька шарів, 3-4 шари марлі. Потім ми ось таку тканину вкладаємо для того, щоб це було надійніше. І вона не пропускала зайвого. От, ну і все. Про історію цієї машинки розповідає директор музею Володимир Михайлов. Перед тим, як потрапити до музею, вона знаходилась у нього. Машинка Зінгер – це сімейна машинка, бабусина машинка 1901 року випуску. В неї є номерний знак, за яким можна подивитися рік випуску. Машинка прийшла починаючи. Бабуся народилася в 1913 році. От вона з нею все – і громадянську війну, і Другу світову, і післявоєнний час. На одному робочому столі із сторічним Зінгером його радянська копія. Загалом над виготовленням масок працюють дві жінки. В обласному краєзнавчому музеї налічується 80 співробітників. Спочатку, коли все почалось, шукала в аптеках міста, але не знайшла маски. Так, і ось на роботі нас масочки стали шити, і зараз все зручно. Так що захищаємо себе та інших. В планах імпровізованого швачного цеху забезпечити масками всіх робітників миколаївських музеїв. В закладі вже визначили подальшу долю Зінгера. Я її ставлю тут. Більше того, я вам скажу. Я її, звісно, залишу тут. Більш того, я вам скажу, що інтернет – це гарна річ, але людські руки ніхто не відміняв. Тому, я думаю, коли це все закінчиться, ми з вчителями запропонуємо майстер-класи. Для того, щоб молодь хоча б трішки вміла працювати на машинці. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.